3,5 місяці без роботи та, відповідно, без зарплати. Матір трьох малолітніх дітей Тетяну Шворак, голова Сошичницької сільради, звільнив із посади завідувача клубу села Запруддя, бо йому так захотілося. Проте жінка не змогла із цим змиритися, щоб відновити справедливість, звернулася до суду та у Держінспекцію праці у Волинській області. Чи вдалося Тетяні повернути собі роботу – далі у сюжеті. Тетяна Шворак – сирота, дружина учасника АТО і мама трьох малолітніх дітей. Найменшому синочку трохи більше – 1,5 року. Працювала завідувачем клубу у селі Запруддя, що на Камінь-Каширщині. Організовувала святкові концерти та дискотеки для місцевих мешканців. Зарплатня Тетяни була чи не єдиним стабільним джерелом доходу в її родині. Жінка працювала згідно трудового договору, який був укладений на рік. Але у лютому новообраний голова Сошичницької сільської ради Ігор Волосюк звільнив Тетяну. Мовляв, закінчився термін договору. Жінка припускає, голова громади звільнив її, керуючись своїми емоціями. Можливо, тому, що перед місцевими виборами сім'я Тетяни відкрито підтримувала іншого кандидата. Чи просто доказати кому щось хоче, не знаю. Тяжко було. Тяжко, тому що троє дітей, всі маленькі. Треба кормити, треба вдівати. Двоє в школу ходять. Третій маленький ще, рік і 8. Тяжко, дуже тяжко, тому що нема ні мами, в принципі, ні тата. Оскільки Тетяна не отримувала зарплатню 3 місяці, каже, довелось брати кредит. Залишившись без роботи, жінка була у відчаї і звернулася до правозахисників соціального проєкту «Жіночого руху за майбутнє». Своєю чергою правозахисники написали заяву у Держінспекцію праці, щоб здійснити перевірку правомірності дій сільської ради. Згідно законодавства, жінка, яка має дитину до 3 років і працює чи на умовах трудового договору, чи на інших умовах, під час звільнення їй мають запропонувати інше місце роботи. Ось, або ж, якщо, наприклад, немає такої роботи і ліквідовано взагалі цю посаду, виплатити компенсацію. Держпраця вирішила, що справді голова Сошичницької сільської ради порушив законодавство України. І внаслідок чого її було поновлено на роботі і виплачено компенсацію. Сільський голова був змушений виплатити Тетяні Шворак 17 тисяч гривень – компенсацію за дні її вимушеного прогулу. Але на чергову зарплатню жінка ще чекає, як і на відшкодування моральної шкоди, по яку Тетяна звернулася до суду. Згідно з частиною 3 статті 184 Кодексу законів про працю України, звільняти матерів малолітніх дітей можна лише у крайніх випадках. Відповідно до положень цієї правової норми, жінки, які мають дітей віці до 3 років, можуть бути звільнені з ініціативи роботодавців лише у випадку повної ліквідації підприємства. В нашій ситуації ліквідації не було, посада не була скорочена, тому вважаємо звільнення Тетяни Шворак абсолютно незаконним, протиправним. Оскільки голова сільради у постійних роз'їздах, його рішення про звільнення Тетяни Шворак спробував пояснити секретар Сошичницької громади. Схоже, його теж дивує, що Ігор Волосюк порушив статтю Кодексу законів про працю України. Там був строковий договор на рік. І закінчиться термін строкового договору, він звільнив її. Але там, якщо троє дітей, я не знаю, то ж закон кожен знає по праці. Чи виплатить голова сільради Тетяні Шворак кошти ще й за завдану моральну шкоду, вирішить Камінь-Каширський районний суд. Бо поки не було рішення Держінспекції праці, жінка зверталась щодо поновлення на роботі і в суд. Нині у розгляді справи оголосили перерву, щоб ознайомитись із документами від сільради. Нині Тетяна будує плани, які цікаві заходи організує в клубі до прийдешніх свят та як покращити умови у цьому приміщенні. Віра Шевчук із Камінь-Каширського району для новин на часі.